Доброго дня, це з вами Анна Барчишина, і у нас з вами 9-й урок. Ми з вами закріпили різні форми, так? Три кулі, два таких коржика, капелька зубної пасти, ну я так їх називаю, а це насправді довільної форми у нас об'єкти. І прийшов час у нас до малювання вже більш трішки складного. Це у нас буде капелька. Це не капля роси, це капелька зі свічки або капелька з морозива, яка стікає, ось вона кріпиться за стіночки, да? Наприклад, ось це скло, ну, наприклад, або коржик, да? Якийсь кекс, о, давайте кекс хай буде, чи свічка, це буде, все, це свічка. Ось у нас тіло свічки і на ньому кріпиться капелька. Це ще зверху тіло свічки, ось воно йде, да? Перетворюється у каплю. Ось у нас тіло свічки, да, вертикально. Це у нас капелька. Тут вона кріпиться за саму основу, тут у нас вушка кріпляться, а це у нас випирає, і тут вона така випукла, тому ми власну тінь будемо малювати максимально теплу, темною, щоб вона у нас капля випукла, така кругленька ось тут була. Щоб ми далі малювали з вами уже свічечку складнішу. Зараз я вам, ось вона у нас, ця свічечка, бачите? І ми оцю дану капельку, ми її будемо малювати. Ось у нас є тіло свічки, і це воск, який у нас, да, стікає. То ми от намалюємо. Потім ми будемо далі малювати грибочки, там дуже багато роботи різної. Так, морозиво ось ці три капельки, три кружечка наші. Да. Ось у нас ще у кекса також видно, да, нашу. Зараз. Ось у нас капелька, ось в даному випадку, вона ось тут кріпиться. Ці капельки, ось ці об'ємні, щоб їх натренуватися, ми їх будемо зараз розглядати. Так, починаємо ми зверху малювати. Ось у мене тут буде поруч, щоб ви бачили. І зараз настрою. Починаємо зверху, з цих вушок, які кріпляться до тіла свічки, потім донизу розширюємо. Це наш кружечок. Ось якщо оце відкинути, да, ось цю зону, то ось це у нас і закруглити, це у нас буде кружечок. Тому і закон світла і тіні буде по закону кружечка. Давайте почнемо. Зверху ми малюємо ліву сторону. І тут вушко буде у нас, ось так закругляється. Потім ми звужуємо донизу, спускаємося донизу, потім ми розширяємося. І ось так ми закругляємо нашу капельку. Приблизно так буде. Далі. Сонечко у нас світить з лівої сторони, значить у нас тут буде зона власної тіні. Повністю. Тут вона трішечки наверх пішла і все, далі вже не йде, бо там сонце є. Отут сонце зустрічає. Тут ми по формі все йдемо. На одинаковій відстані відступаємо від краю. Сюди також у нас. Тут у нас сонце світить лише на цю сторону, а тут у нас об'єм, у нас отак закругляється, вона ж кругленька, вона ж не плоска, у нас капелька. Тому і сюди отак вона зайшла. Власна тінь у нас буде з цієї сторони і трішечки тут, збоку, щоб створити об'єм, оце отак, щоб вона виходить наверх. Тому ми тут знизу, у нас тінь падає. Далі, гостренькі кінчики, зараз я збільшую тепер уже вам. Ось, гостренькі кінчики будуть тут, і гостренький кінчик тут. Тут буде ширше, тому що випячує максимально в цьому місці, а тут уже розходиться, тут уже не такий об'єм самого підйому. Тут у нас гостренький кінчик буде, і ось тут, внизу, у нас зверху гостренький кінчик, і знизу у нас гостренький, отак. Є. А отут у нас буде ширше. Тут ширше. Потім вона трішечки починає звужуватися. І тут у нас буде зовсім така вузенька полосочка.
А сюди ширше. Ось так. По висоті шиї каплі тут буде одинакова полоска, одинакової ширини. Приблизно десь 1 сантиметр, вона повністю одинакова. І тільки ось тут на повороті вона починає звужуватися. А тут, де у нас на повороті з капелькою, вона починає розширюватися і знову звужується. То тут вона буде тонесенька така, одинакової ширини, тому що тут нічого не міняється. Є. Зараз покажу, як воно виглядає. Так. Ось так. Є. Тепер виділяємо, де у нас буде падаюча тінь. Падаюча тінь у нас буде в цьому випадку. Надавлюємо. І вона сюди розходиться. Розходиться, зразу світліше стає. Є. Тут у нас буде. Тут у нас розходиться світліша лінія, а тут темненька. Сюди світліша, рівненька. Так, є. Зараз я далі. Це у нас падаюча тінь. Усе буде вона по контуру, тільки тут уже вона аж закінчиться. Тут світленька, вона розходиться. А отак усе повністю по контуру, це все буде падаюча тінь, тому спокійно обводимо. Ось так обвели. Є. Тут у нас падаюча тінь, тут падаюча тінь. З цієї повністю сторони. А тут, де у нас бочок, то тут буде сонечко світити. Де у нас, уявляємо, що це у нас шарик, то тут максимальне світло буде. Далі. Ой. Так, тепер знімаємо шар у нас нашого олівця. Знімаємо, щоб нам легше було розтушовувати. Всі крихти ми прибираємо обережно. Тільки не отак рукою, бо рука потіє, да? А ось так, оцією стороною, цією ми витираємо. Так. Так. І тут також все детально, щоб нічого не пропускати, щоб нам потім легше було розташувати. І кінчики особливо. Є. Далі. Підлаштовуємо наш олівець, щоб йому нормально було, да? Щоб він не царапав. Тепер ми власну тінь легесенько замальовуємо повністю. Потихеньку. Зверху кінчик. По формі.
Так, є. Власна тінь у нас є замальована. Тепер відбите світло обережно, легенько. Тепер рівними лініями замальовуємо на півтон недалеко біля власної тіні. І зверху також само. Є, це ми зробили. Тепер легенько розтушуємо дугою по формі. Тут також дугою по формі. Формі не забуваємо відбити світло. Є. Тут також обережно кінчики розташовуємо. Дугою і іноді де кучеряшками зараз будемо. Головне зараз власну тінь розташувати. Тут також розташовуємо. Тепер кучеряшками. Підсилюємо трішечки і власну тінь, коли у нас вже вона зовсім сіра стає, невзрачна така. Тому ми її підтягуємо. І обережно, потихесенько, потихеньку ми розтягуємо, щоб максимально до світлого ми розтягуємо власну тінь. Якщо, наприклад, ви дуже затемнили, дуже, дуже залізли, то ви стирачкою берете від сонця, там, де сонечко, і звідси ось так витираєте. Ось дивіться. Сюди ставлю і так піднімаю. І виходить, легенько воно знімає. Ні в якому разі не витирайте звідси сюди, бо буде неправильно. Ось так. Є. І тепер можете продовжити, як вам потрібно. Тут також. Легенько, так можна довго сидіти. Я не буду максимально так довго вимальовувати. Це за бажанням уже потім ви можете. Зараз головне зробити те, що ми завжди робили. Розтушувати, нанести штриховку, знову її підтягнути і все буде добре. Тепер ми, от ми зробили, вона у нас вже рівномірна, сіренька. Тепер ми підтягуємо. Легенько, обережно підтягуємо нашу власну тінь.
Тут також тепер не забуваємо розтушовувати. Коли ми малюємо, у нас ось ця частинка дерева, да? Отут, вона також розтушовує. Але це не палець і не бумажка. Тому вона обережно, так рівномірно створює відчуття гладкості. Є шию також у свічки тут, у капельки нашої. Також розтушовуємо. Тут можемо вже в різних напрямках штрихувати. Головне легенько, дуже-дуже легенько. Я зовсім не надавлюю на олівець. Просто чуть-чуть. Ось так. Все. Поки на даному етапі у нас вона об'ємна. Зараз треба нам зробити падаючу тінь. Плоско олівцем ми обводимо. Кінчик має попадати в лінію. Отак має бути. І назад. І отак по всій довжині повністю. По всій крапельці. І тут також. Кінчики розтушовуйте сразу, хай вони розходяться. От зараз я збільшу, вам покажу. От ми проводимо, а кінчик одразу розтягуйте, хай він розходиться. Розтягнули. І тут кінчик закінчиться, значить легенько буде. Потім нажимаємо. Все, це у нас є, зробили. Уже у нас виділяється наша капелька. Є те, що треба. Далі. Затушуємо ми повністю вертикально. Вертикально двоєчко. Тоді ми тушували по горизонталі, а тепер вертикально. Двоєчко не надавлюємо легенько. Де у нас капелька отут закінчується? Оце до цієї пори. А тут лише вушко. Ось тут лише від нього буде падати тінь. Це ми готуємо основу для падаючої тіні. Двоєчко спочатку, а потім ми додамо тройку, четверку. Ось так тут. Бачите, тільки небагато тут я намалювала. Угу. А тут повністю. От звідси, оцю всю зону, вертикально, тут і аж до цієї частини. Отут аж закінчиться падаюча тінь. Тому легенько, обережно, ось все-все ви можете до краю листочка сміливо. Замальовувати. Так, є. Це ми зробили, замалювали. Тепер такими ж самими вертикальними лініями, тільки темненько
номером 4 ми робимо падаючу тінь під самою крапелькою. Вертикальними такими лініями, не по діагоналі, не по горизонталі, максимально з'єднуємо із верхньою полосочкою. Ми так робили тільки по горизонталі, а зараз треба по вертикалі. Так, і так по всій, по всьому контуру. Пальчики піднімайте, щоб не розтирати. Старайтесь в повітрі тримати. Ось так. Є. Але тепер дивіться, воно виділяється, воно видно, де у нас падаюча тінь, а де у нас четверочка. Да? Тому ми тепер беремо по формі, можемо дугою і розтягуємо ось так цю темну лінію. Трішечки додаємо. Нам головне зараз зробити перехід тут. Між цим відтінком і двоєчком, між четверкою і двойкою, ми тройку потім додамо. Зараз треба розібратися з п'ятерочкою. Ми так по контуру все обходимо. Дугою. Виходить, ми об'єднуємо ці всі переходи і буде повільний, легенький перехід. Отак. Є. І тут також у нас різкий перехід між четверкою і п'ятеркою, то ми дугою обережно тут обходимо. Є, зробили. А тепер треба розібратися з цим. Четверка, двойка. Тут троєчку треба додати. Просто легенько заходимо на четверку, заходимо на двоєчку. Легенько троєчку додаємо. Головне, ці стики ми прибираємо. Стики теж можна буде прибрати, трішечки отак по діагоналі можна додати, але старайтеся більше все ж таки по вертикалі. По діагоналі це вже якщо ви ніяк не можете її розтушувати. Але можливо кучеряшки, ну краще лише рівними лініями, плоскими. Ось так, все воно виходить. А тут зовсім-зовсім легенько, просто єлі-єлі так олівчиком. Так, є. Є зубчики, видно ці зубчики, тому ми можемо ще додати ось так, щоб не було цих зубчиків від штриховки, від олівця. Так, є. Тепер тут. То на четверочку, то на троєчку, легенько просто. Тоді зубчиків не буде, як у мене тоді повилучилося. Легенько нажимайте декілька разів. Ближче до падаючої тіні, туди до темного, ми нажимаємо сильніше трішки на олівець, ближче сюди до світла. Легше. Відпускайте олівець. Знову йдемо ближче до свічечки, тому ми темніше. Вертикальними лініями. Так, і знизу також. Можна дугою трішечки десь підправити, якщо вже зовсім ніяк не розташовується. А так все вертикальними. Є. Так, все, падаючу тінь ми зробили, розташували, все з нею в порядку. Тепер ми підтягнемо нашу власну тінь. Власну тінь ми трішечки темніше. По формі розтягуємо повністю. При цьому легенько-легенько розташовуємо.
Вона має бути широка, власне, тінь. Зараз, якщо ви будете уточнювати, ви можете так полоску провести і все залишите. Ні, ви пам'ятаєте, що вона широка у вас, тому ви тут і темніша буде, і ширша, щоб не була дуже така гостра. Тут гостренький кінчик, да, але тут ширша, тому ви розширюєте. Відбити світло не забувайте світліше. Ну, точніше, воно світліше, тому треба його затемняти. Ну так, все. Ну і зверху можна там, якщо треба, підправити. Все, ось це урок закінчено. Це малюнок. Цій капельки я більше приділяла уваги, тому вона більш така. Хоча, якщо покласти її сюди, то вона. А, бачите? Бачите, ось видно. Якщо я від сонця прибрала, і видно, що ці стики, значить, я. Бо я дивлюся на камеру більше, чим не малюнок. Ось так. Це підтягнемо. Все є. Да. Все закінчили. Все, будьте здорові. До побачення.